22 березня, 4 ранку. Поки вся країна мирно спить, росіяни здійснюють черговий підступний удар. Били дронами та ракетами. За ранок вартові неба збили над Дніпропетровщиною 21 повітряну ціль. Це була чи не наймасованіша атака по енергооб'єктах Дніпропетровщини, кажуть у ДТЕК Дніпровські електромережі. Енергетики вимушено застосували аварійні графіки відключень. Пошкоджень зазнали об'єкти генерації, передачі та розподілу електроенергії. Енергетики всієї країни вже працюють, щоб повернути світло в оселі українців. Перебої зі світлом почалися, зокрема, у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Через те у містах зникла і вода, подекуди – тепло. Лікарні та інші об'єкти критичної інфраструктури були переведені на генератори. Та вже по обіді роботу всіх важливих служб відновили. У Дніпрі вороже залізяче понівечило фасади будинків, вибило вікна. Анна, мешканка однієї з постраждалих багатоповерхівок, розповідає подробиці ранкового удару. Гуділа і дуже так тяжко гуділа. І я тільки встигла дітям сказати, голови. І вони встигли під подушки голови, і ще їх одіяла зверху. І воно як бахнуло, таке чувство, як наче хтось, можливо, це я так злякалася. Таке чувство, що хтось будинок підняв і на місто поставив. Не можуть оговтатися й інші мешканці житломасиву. Повізлітали куски балконів. Тут дирка. Было очень гучно. Последний был громкий взрыв, и сын видел, как влетел вот этот осколок горящий мимо окон, и полетели туда, он куда-то в ту сторону дальше полетел. Многие же дома на Западном пострадали. У Дніпрі внаслідок атаки понівечено 10 багатоповерхівок, 5 приватних будинків, лікарня та школа. Приблизно 40 вікон. Одна пошкоджена несуча конструкція, де потрібно буде проводити технічну експертизу, і пошкоджена кровля. Також у нас пошкоджено 2 бюджетних установи, серед яких лікарня, теж вибито шибки, і на цей час 5 приватних будинків. Заяви про пошкодження майна правоохоронців написали 28 жителів. Якщо ви постраждали під час атаки, можете звернутися і до районних адміністрацій, кажуть у мерії. Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».